Вітаю! На телеканалі «Поділля Центр» програма «Профстайл». З кожним роком все більше людей намагається вести здоровий спосіб життя, відмовляються від шкідливих звичок та починають займатися спортом. І це не може не тішити. Різноманітні тренування роблять нас бадьорими на цілий день і дозволяють почуватись більш енергійними. Тренажерний зал – це ідеальне місце для тих, хто піклується про своє здоров'я і фізичну форму. Сьогодні ми дізнаємось про все, що стосується професії тренер тренажерного залу. Розпочнемо із особливостей. Завітавши у спортивний зал, ти розумієш, що є такі місця, де можна черпати позитив, де можна черпати заряд енергії, який так необхідний нам, людям, у повсякденному житті. Поринувши у таку спортивну, здорову атмосферу, ти розумієш, що життя прекрасне. І без спорту воно просто неможливе. Не уявляюся в життя без спорту, тому що я з дитинства у спорті, і спорт – це моє життя. Тобто я його не уявляю без спорту. Ви самого дитинства займаєтесь, так? Так, я самого дитинства займаюся спортом. А якими видами спорту ви займалися? З дитинства я пішла на секцію дзюдо, згодом на секцію вільної боротьби. Тобто на професійному рівні. І це вам, напевно, ще дуже допомагає у роботі тепер? Я займалася якби професійним спортом, в тренажерному залі досить добре допомагає, тому що я вже знаю готові. Ту студа. Фізична форма. Ви фізична вже форма є, знаю, правильно попрацювати ту чи іншу групу м'язів. Тобто одні плюси в цьому. А розкажіть про плюси, про мінуси вашої професії. Тренер тренажерної зали. Якби таких мінусів немає, тому що улюблена робота має приносити тільки задоволення. Плюси – це їх безліч, не перечислити. Тобто це гарна фізична форма, підтягнутись. Людина собою має бути задоволена, дивлячись у зеркало, чи просто не бачу мінусів в цій роботі. І взагалі займатися спортом – це чудово. Добре, так. Приємно, що останнім часом стало і актуально, і модно саме займатися спортом. А розкажіть, от бували якісь такі цікаві випадки от у вашій роботі? Так? Тому що у вас не проста робота, вам потрібно до кожного відвідувача підійти, знайти спільну мову, правильно підібрати програму. От були якісь такі цікаві, можливо, випадки? Ну, наскільки от людський фактор у вас в роботі? Зрозуміло. Дуже багато людей приходить, тобто всі люди, по суті, різні. Різного підходи до цього. Дуже індивідуально, так? Також дуже індивідуально. Є люди різної комплекції. Приходять такі з зайвою вагою, приходять такі з недостатньою вагою дівчат. Тобто їм треба підбирати окремо програму, щоб трошки набрати м'язову масу набрати. Тобто, а декому треба і скинути, жирову трошечки скинути. Тобто, да, по-різному треба працювати, так само працюємо по-різному в системах, що з чоловічим. Угу. А з ким простіше вам працювати, з чоловіками чи з жінками взагалі? Мені, як взагалі-то без різниці, з ким без працювати. Різниці, так. Можливо, тренерам тренажерної зали мужчинам трошечки легше з мужчинами, бо тому що не кожна жінка хоче, щоб тренер був чоловік. Да. Тому що вона про свої комплекси, якби вона не може сказати чоловіку. Дівчині там чи тренеру, чи вона може сказати, хоче десь там зайве, десь боку, десь підтягнути і краще працювати, щоб жінка була тренером.
і всі з різними якимись вадами можуть приходити, хтось з якимись конкретними потребами, хтось там поспішає до якогось підготувати себе до якогось конкурсу, до якогось фотозйомки, фотосету, зробити якесь портфоліо. І люди ставлять конкретні межі, тобто по часу треба встигти. І що ж тоді ми вимагаємо, щоб це була робота як тренера, так і людини, яка потребує такої, ну скажімо, професійної допомоги. І це здебільшого питання саме людини, тому що вона має витримуватися максимально чітко вказівок, які ми надаємо. Тобто це питання. А ви ще розписуєте як програму, так і харчування. Питання харчування, тому що ну я можу результат гарантувати тільки тоді, коли я буду свою людину просто поряд знаходитись 24 години на дому, тобто бачити все, що вона їсть. До холодильника вона не бігає. Да, там вночі чи не відкривається 20-та холодильника і там не їсться тортик. Персонально з людиною займаємось, дивимося, як вона виконує, якось її направляємо. Тобто чітко, щоб вона дотрималась вказівок, тому що тільки завдяки от такої взаємодії між тренером і людиною, спільної співпраці можуть бути якісь результати. Тобто можна на щось сподіватися. Можна досягнути тих результатів. Всі ми хочемо бути здоровими, бадьорими та прожити довге та щасливе життя. Заняття спортом дозволяють позбутись зайвої ваги. Завдяки тренуванням ми підтримуємо себе в гарній фізичній формі, а також, доклавши спеціальних зусиль, можемо і вдосконалити форми свого тіла. Людина, яка тренується в залі, починає почувати себе краще, гарно виглядає, у неї з'являється більше життєвих сил. А це велика заслуга представників дуже необхідної професії – тренерів тренажерного залу. А що би порадили ви тим людям, які хочуть стати тренером тренажерної зали? Яким чим вони мають займатися? Тобто, яка у них має бути база? Ну, якби, щоб чим займатися, так, це має людина любити спорт, мати хоча б якесь уявлення. Я не говорю, що займатися з дитинства спортом, потім йде тренажерний зал. Може просто любити спорт. Є багато книг прочитати. Слава Богу, є багато інтернет, тобто цікавості. А прикладів скільки реальних людських? Стільки прикладів. Це просто любити треба спорт і тоді, можливо. І, напевно, ще й психологом потрібно. Так. В першу чергу, тобто психологія, ну, кожній люди різний підхід потрібен до людини. Як трошки десь не всі, тобто важко більшість приходить, я не можу, я втомилась, може трошки менше. А це от фактор трошки підштовхнути людину, тому що це і тільки йде в благо. А як, на вашу думку, люди приходять у спортивний зал тільки займатися спортом чи взагалі? Ну, наприклад, на мою думку, мені здається, що тут поринаєш зовсім інший світ, ти перемикаєшся, відмикаєш різноманітні думки, тому що багато людей приходить сюди з негативом. Я помітила, що люди тут викидують свій негатив саме завдяки фізичним навантаженням. Я вам скажу, що є така ситуація, що тут дуже багато клієнтів у нас приходять, які мають кімнату спортивну в будинку, в квартирі, мають бігові доріжки, тренажери. Але там не та атмосфера. Людина, заходячи в тренажерний зал, зовсім всі, тобто, якщо вдома я працюю одна, мені не так, якби є небагато натхнення, нема настрою працювати. Людина заходить в зал, вона бачить, та людина працює, інша працює. Стимулює, да. Мотивація далі працювати. Тобто тут якби краще працюється. Не так, ну, на мою думку. Є багато прикладів. Є багато, хто в когось якісь депресії, якісь незлагоди, там, якісь проблеми. Приходить на тренажерний зал, вона розслабляється. Розслабляючись, вона і собі користь приводить, як морально, так і фізично. І для тіла. Так. З ким краще вам працювати? З чоловіками чи з жінками? Є якась така особливість? Хто краще йде на співпрацю, на діалог? Це не залежить від статі. Да? Тобто, хто краще йде на діалог, це мені краще і легше працювати, тому що, ну... І швидше результат. Тому що люди є різні. А як ви вважаєте, які плюси, які мінуси у вашій професії? Плюси? Ну, я займаюся улюбленою справою. Тобто, а плюси? Я знаходжу дуже багато нових знайомств, нових друзів.
з якими я можу спілкуватися і поза межами спортивного закладу. Я навіть не можу уявити, чим би я займався всі 8 годин, якби не було спорту. Тобто, куди б я себе подів? Тобто, ну, я пробував себе і в танцях, і в музиці, не моє. Ви знайшли хіба свою улюблену справу. Да. І тут, щоб дійсно займатися професійно чимось конкретним, тобто напрямком як бодібілдинг чи пауерліфтинг, якийсь силовий вид змагань, там людина має бути навіть вже, вона буде повинна досвідченою бути в кулінарії, тому що харчування можна з'їсти їжу, яка буде корисною, але можна ж її ще зробити смачною. Так. Тобто це вже змушує людину. Здорова їжа, так, зараз здорова, дуже модна. Так. Вона модна, але не завжди вона смачна. Але це такий момент, коли можна і здорову їжу зробити смачною. Кожен спортсмен якогось певного вже професійного рівня, він завжди вміє готувати. Вау, клас. Це його зобов'язує, тому що, знаєте, їсти одну ту саму їжу, яка виготовлена аби як, аби з'їсти, це неможливо. Знаєте, багато людей ось якась ближче до літа приходять і всі питають і просять одне те саме. Тобто мені треба встигти схуднути до літа і або там набрати форму. І я кажу, як швидко вам ви це собі уявляєте? Які терміни вписати? Да, які терміни ви хочете вписати? Ну от за місяць, каже. Я кажу, знаєте, я от вже там 6-7 рік займаюся і ніяк до літа не можу встигти. Клас! І як реакція? Хто так дуже засмучені, здебільшого. А хто більше, чоловіки чи жінки засмучуються? Всі. Однаково, тому що це така сурова реальність. Тобто не тренування, воно не пробачає такого халатного відношення, що там сьогодні прийшов, наступний раз з'явився через місяць, через рік. Тобто так не буде. Це систематично, треба займатися і поділятися йому час. І це має бути як стиль життя. Приведу себе в форму. Но не сьогодні! Пойду лучше бутер скушаю. Спорт має дивовижні властивості. Він об'єднує людей, зміцнює здоров'я, характер і навіть розумові здібності людей, які ним займаються. Розвиває в них такі навички, як швидкість, спритність, реакція, координація, витривалість, терпіння і сила. Спорт робить людей більш стійкими до негативних факторів зовнішнього середовища. Він дає людям тільки позитивні емоції. І у цьому є заслуга тренерів тренажерного залу. Дякую, що були з нами. Це програма «Профстайл». До наступної зустрічі!